Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні продовжує працювати Віталій Науменко. І ми починаємо дуже серйозну розмову на дуже серйозну тему – доля Молдови та Придністров'я. На початку хотів би зачитати офіційний витяг з української Вікіпедії. Придністровський конфлікт, триваючий заморожений конфлікт між Молдовою та невизнаною державою Придністров'я. Найактивніша фаза – Придністровська війна, або, як її ще називають, Молдовсько-російська війна. Було кілька спроб врегулювання, але жодна з них не завершилася нормальним результатом. Можна вважати, конфлікт почався 2 вересня далекого 1990 року, коли Придністров'я офіційно оголосило про суверенітет від Молдови. Тоді входило до складу Радянського Союзу. І найважливіше, Придністров'я міжнародно визнано частиною Молдови. Дипломатичне визнання воно отримало Придністров'я лише від 3 пострадянських колосальних невизнаних світових потуг – Абхазії, Південної Осетії та Арцаху. Ну, ви розумієте іронію в голосі ведучого. І, власне, тепер відповідь на питання, чому останнім часом такий колосальний інтерес до Придністров'я. Тому що путінську орду постійно знищують в Україні, тому що це перше. Друге, тому що в Росії завжди був звіриний оскал на Придністров'я, це друге. І, нарешті, третє, вони підуть на будь-які варіанти провокацій для того, щоб розгойдати ситуацію і, як кажуть, вийти сухими з води. Я з задоволенням представляю нашого студійного гостя. Це експівробітник Служби безпеки України, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання. Мої вітання, радий бути з вами тут не онлайн, а офлайн. Дякую. Кілька питань конкретних по темі для вас. На вашу професійну думку, наскільки реалістичним міг би бути план дестабілізації Молдови за допомогою диверсійних груп? Ймовірно, за підтримки проросійських партій Молдови. На територію Молдови мали доправити диверсантів з Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії. Що скажете ви з цього приводу? Я думаю, це реально. Дійсно, беззаперечно реально. Ми дивимося на кейс Донбасу. Донбас полихнув завдяки тому, що група диверсантів пробралась туди під керівництвом Стрілкова, Гіркіна. Гіркіна-Стрілкова, це одна та сама людина. І вони саме підірвали той регіон, вони, як він сам себе називав, був тригером цієї війни. Тобто, я думаю, це цілком реально, якщо зважати, що там є серйозні проросійські сили. В самій Молдові, в Придністрові є там певна чисельність співробітників Міністерства державної безпеки цієї невизнаної республіки. Тобто десь до 10 тисяч людей набереться, які могли створити цей заколот. Як ви вважаєте, якби не попередження від президента Зеленського, могли б спецслужби Молдови самостійно розкрити потенційну змову? Дивіться, справа в тому, що в них така інформація була. Вони самі казали, що так, у нас частково, десь там фрагментарно ця інформація була, але те, що передала Україна, це дозволило розкрити там весь масштаб. І так, ага, ось воно як, зрозуміло. І це дозволило їм робити певні кроки на упередження всієї цієї історії, щоб цього не було. Ми знаємо, що тривалий час росіяни там безпосередньо в Молдові розгойдували ситуацію. Вони збирали людей там за гроші, притягували їх до адміністративних будівель, збирали їх там, тримали певний період часу, роздавали прапорці, там плакати, робили показові там фото-відеоматеріали, там 10 хвилин вони там щось гойдали, якісь заходи, вірніше заклики, і потім ці матеріали відправлялися в Росію, отримували за це кошти. Це раз. Були такі спроби, брали, як вони кажуть, вже самі молдавані, на український кшталт тітушки, да, там молдавські тітушки, теж брали їх, проросійські сили набрали, але платили їм шалені гроші по мірках Молдови, це до 500 євро називали, для того, щоб вони творили провокації прямо безпосередньо з силами безпеки Молдови. Тобто картинка яка? Люди, ну, проплачені, починають бійку з правоохоронцями, правоохоронці відповідають, втягується ще більша кількість людей, ще більше правоохоронців, куча мала, я перепрошую, і ось таким чином намагалися розхитати суспільство. Але, ну, ми бачимо, що не вдалося це. Справно спрацювали правоохоронці Молдови. Нещодавно довелося інтерв'ювати посла Чорногорії в Україні. От вона розповідала, я про це, чесно скажу, не знав, про те, що на повному серйозі Російська Федерація пропонувала влаштувати в Чорногорії базу для російського військово-морського флоту на кшталт Тартуса в Сирії. Це перше. Ну і готувався державний переворот, тільки ефективна діяльність, енергійна і дуже рішуча діяльність чорногорських спецслужб завадила реалізації цього чорного плану. Тобто їх перехопили диверсантів, пов'язали всіх з усіма наслідками.
Тобто, бачите, є система. Тобто, в них була система відпрацьована в Криму. В Криму відпрацьована, спрацювали. В Донецьку, Луганську теж. На Харківщину майже ця історія пішла, але там теж спрацювали на упередження наші правоохоронці, військові змогли віджати. Тобто, плани в них є, досить успішні. Так, звісно, вони адаптуються, вони там враховують якусь місцеву ситуацію, там враховують там сили, там наявність правоохоронців, сил безпеки їхніх, що є у росіян протиставити. І, звісно, гроші. Гроші ніхто не відміняв. Пане Іване, а от розмір території має чи не має значення? Адже і Чорногорія, і Молдова за своїми розмірами, вони дуже невеличкі. Вони невеличкі, але росіян не цікавить там сам розмір. Їм важлива територія будь-яка. Бачите, там за Бахмут вони б'ються 7 місяців, хоча б здавалося, ну Бахмут, ну це ж невеличкі. Ні, важливо. Це ісконно русські землі. От тут їм важливо там набирати. І чим ближче до Європи, безпосередньо до серця Європи, тим для них краще. Оскільки там вже можна робити більше провокацій стосовно сусідів, да, розмухувати якісь локальні конфлікти, якісь там, а давайте згадаємо, як це було в історії, там ісконно, там сербські землі. Тобто, ну, ці всі оці історії, що робить Росія, і це просто там палітра різних сценаріїв, які можна надалі використовувати. Ця історія скасування указу про визнання Придністров'я в кордонах з дотриманням територіальної цілісності, суверенітету, до якої вдався Путін, вона могла ще задовго до наштовхнути на думку про те, що щось готується? В принципі, я так не думаю, оскільки у росіян ніколи не стримували будь-які там письмові домовленості. Ну, взагалі, єдине обмеження це коли там Путін давав свої особисті там обіцянки певним керівникам, там, наприклад, Бараку Обамі, да, там. Тобто він тоді дотримувався. Там навіть є у міжнародників, хто там в темі, вони розуміють, що коли він дає обіцянку особисто, він її там 99% дотримується. А коли це там Лавров, там неважливо, Шойгу, якийсь там прем'єр-міністр щось підписують, це взагалі нічого не вартує. Хто підписав, там, ну, підписав, так підписали, забули це. В них є своє бачення, є своя візія. Ось бачите, Крим спочатку був виключно українською територією, да, ніхто ніколи не обговорював, а потім буквально там в один момент все змінилося, тепер це вже там мать городов русських, ну, умовно, да, там, Севастополь, моряки. І ось з Молдовою теж сама історія. Придністров'я має одну виразну специфіку, один такий прикметний момент, тобто рашисти не можуть дістатися туди, окрім як повітряним простором через Україну, от або через офіційний дозвіл офіційної влади Республіки Молдова. Природно, що вони в цій ситуації не можуть сподіватися ні на перший, ні на другий варіант. У зв'язку з чим виникає питання, яким чином там збиралися накопичувати, збирати диверсантів. Тобто Придністров'я як база для російських диверсантів. Ну, я думаю, що росіяни жалкують, що вони не зробили це насичення ще там років 10 тому. Коли можна було. Да, та ротація на даний час, якщо не помиляюсь, з 2015 року ротації цих військових, які знаходяться там в Придністров'ї, миротворчого контингенту російського, їх вже немає. Тобто 8 років вже майже, да, там 8 років вже немає. Не забудьте додати на щастя, не встигли. На щастя, да, звісно, на щастя, що їх немає, не ратуються, і вони, я певний, жалкують. Ах, от треба було раніше зробити. Можна затягувати туди людей, але це будуть поодинокі, там, по дві, по три людини, і не можна зробити одразу, знаєте, перевести там 300 десантників розташувати, безліч зброї стрілецької, там, специфічної зброї, там, бронежилети, шоломи, там, прилади нічного бачення. Тобто це все, якщо вони зараз і планують робити, треба вести дуже обережно, в бусіках десь, ховати в нішах такими челночними партіями. Чим може бути небезпечна для України концентрація російських диверсантів в Придністрові? Хоча ми сходимося на тому, що це дуже обмежена кількість осіб. Це проведення диверсійних заходів в глибині України. Тобто вся територія Придністров'я, яка межує з Україною, вона потенційно є територією для виходу російських диверсантів, ну, російсько-придністровський, скажімо так, до території України і підрив все, що знаходиться там, ну, на глибині 100 кілометрів вглиб України, це все можна підривати. І не забуваємо, що в російському Міноборони функціонує головне управління Генштабу Російської Федерації. Це колишня військова розвідка, і в них є плани, навіть не плани, в них стандарт є закидання їх диверсантів на глибину до противника до 500 кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, на яку глибину вони можуть функціонувати і робити свої диверсійні акти. Не плутати, шановні радіослухачі, абревіатури. Головне
розвідувальне управління ГШ Збройних сил Російської Федерації, це структура країни-агресора, і головне славне управління розвідки Міноборони України, це чисто українська, так би мовити, інституція, яка дає купоті і жару клятим окупантам. До нашої розмови приєднується завідувач сектору досліджень Південного регіону Національного інституту стратегічних досліджень Артем Филипенко. Пане Артеме, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо. Доброго дня. Я думаю, ви чули частину розмови з паном Ступаком. Питання до вас. Давайте нагадаємо слухачам, що таке Придністров'я сьогодні, як цьому утворенню дозволили взагалі виникнути на наших кордонах, тобто такий історичний невеличкий екскурс. Придністров'я часто порівнюють з так званими ЛДНР, але це не зовсім правильно, я так думаю, оскільки у Молдову з цією територією певні договірні відносини і жителі регіону можуть вільно їздити до власне Молдови і мати кілька громадянств. Пане Артеме, будь ласка. Ну, насправді, якщо казати про паралелі, то Придністров'я – це те, що мало бути, да, так звані ДНР, ДЛНР. Да. Чому? Тому що фактично виникло воно майже за таким же сценарієм, за яким відбулися події на сході України. Тобто це за допомогою так званих гібридних частин, за допомогою безпосередньої участі Російської Федерації. Якщо ми згадаємо, це кінець 80-х, початок 90-х років, підцентрові тенденції в Радянському Союзі, і відповідним чином появи таких сепаратистських анклавів, ну майже фактично усіх колишніх республіках Радянського Союзу, зокрема в Молдові, що було пов'язано, ну, якщо казати, мало певне підґрунтя, тому що там багато національний склад населення, але реальною причиною цього це був конфлікт еліт між місцевою партійною елітою, яка переважно була національною, і промисловою елітою, яка мала безпосереднє радянське всесоюзне підпорядкування. Цей конфлікт еліт за підтримки Москви, за підтримки центру, за безпосередньої участі Збройних сил спочатку Радянського Союзу, а згодом і Російської Федерації, він призвів до того, що після бойових дій, короткого періоду такого бойових дій, було створено це утворення, не набуло певної, скажімо, легітимності, але результатом переговорного процесу, який триває теж знову ж таки з 90-х років, в 97-му році був ухвалений московський меморандум, за яким Придністров'я та Молдова були визнані сторонами переговорів. Тобто, так чи інакше, цей сепаратистський анклав сьогодні має статус однієї з сторін переговорного процесу у форматі 5+2. 5+2, нагадаю, це 2 – це Молдова плюс Придністров'я, 5 – це Україна, Росія, ОБСЄ як гаранти переговорного процесу і ЄС та США в якості посередників. І з того часу фактично існувала безліч, ми можемо згадувати, ну, буквально не годинами розповідати про те, скільки існувало варіантів придністровського питання, тим не менше воно досі залишається не розв'язаним, країна залишається у стані розділеному. Це з одного боку, з іншого боку є такий момент, що фактично сторони змирилися з цим. Особливо це можна говорити про Кишинів. І сьогодні, якщо лунають такі заклики до силового вирішення цього питання, вони в Кишиневі не знаходять розуміння, тому що там є цілковита і одностайна установка на те, що придністровське питання може бути вирішене виключно дипломатичним шляхом. Були неодноразові спроби якось посадити за стіл переговорів владу Молдови і владу Придністров'я. Як ви думаєте, це була штучна, так би мовити, ситуація? Тобто ми наперед могли прогнозувати, що все одно нічого не вийде. Чи дійсно такі наміри були? Ну, наміри, безумовно, були і ми можемо згадати там на більш такі радикальні плани. Це меморандум Козака. Да, той самий Дмитрій Козак, який в тому числі опікувався і переговорним процесом у мінському форматі стосовно України, тобто персони ті ж самі. Заступник глави адміністрації президента Путіна. Да. І, до речі, той самий меморандум, який був запропонований, він багато в чому і нагадує ті пропозиції, які висувалися на адресу України, тобто це досить таки широка автономія,
сепаратистських цих анклавів право на власні органи влади, право на власну там символіку, місцеві щось на зразок там міліції чи якихось там квазізбройних сил. І саме головне, що пропонувалося тоді в Молдові, пропонувалося згодом і Україні, це те, щоб ці регіони мали право блокування зовнішньополітичних рішень. Ну, тобто, фактично, за рахунок цього країна Молдова, да, мала перетворитися на сіру зону, а якби такий план був нав'язаний Україні, то відповідно і Україна. Тобто ми зрозуміло. Можемо, да, про придністровізацію, да, свого часу говорили про придністровізацію переговорного процесу в Україні стосовно врегулювання цих питань. Пане Іване, що наразі відомо про російський контингент в Придністров'ї? Ми знаємо, що це в основному контрактики, це в основному люди сімейні, які давно одружилися, у яких немає абсолютно ніякого бажання воювати. У Придністров'я немає бажаючих помирати за Путіна. Про це пишуть місцеві тираспольські ЗМІ. Ну дивіться, там була така інформація, вже проходила, нациркулювала, що там орієнтовно 1700-1800 чоловік знаходиться, вони здебільшого охороняють склади, які там є великі, такі з радянських часів, і чесно, нам би ці склади дуже не завадили з цим озброєнням. Склади нашпиговані зброєю. Да, да, да. Невідомо, скільки там залишилося, скільки там, пам'ятаєте, все украдено до нас, ну, невідомо, скільки там цього, а скільки техніки, але там, судя по тих номінальних обсягах, її дуже-дуже багато. І є така інформація, що частина цих людей, які знаходяться з тих 1700, це місцеві жителі, які просто отримали паспорт Російської Федерації для того, щоб влаштуватися на цю роботу і просто сторожити ці склади. Робота така, не бій лежачого. Солдат спіс служби йде, всі оці, ну, ці ось радянські стереотипи, це все є. І є там орієнтовно, так називають, десь до 10 тисяч людей, які можна ще в Придністров'ї нашкрести. Це там різні там кримінальні елементи, там якісь гідні за гроші воювати, співробітники там цього МГБ місцевого, Міністерства державної безпеки. Тобто десь там до 10 тисяч можна зібрати. Ось те, що ми маємо, плюс-мінус такий контингент. Ну, осучаснена українська приказка говорить, нема такого рашиста, який би не любив гроші. Про це в багатьох інтерв'ю говорить і великі гроші. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-майор Кирило Буданов, в тому числі відповідаючи на питання, яким чином добувається інформація, він каже, от і фінансовий фактор так само включається. Що можна сказати про придністровські еліти на цьому етапі? Будь ласка. Стисло, тільки можна сказати одне, що сьогодні Придністров'я цілковито перебуває під контролем одного економічного агента, це холдинг Шериф, і відповідно його політичне відгалуження – це партія Обновлення, відповідно і президент, так званий, да, глава Придністровського регіону, пан Красносільський, є ставленником Шерифа, і відповідно всі депутати так званого парламенту Придністров'я також є ставленниками Шерифа. І сьогодні, де-факто, ну, цей регіон можна розглядати як свого роду бізнес-проєкт одного цього економічного холдингу, який побудований у тому числі з використанням різного роду сірих схем, контрабанди. І за рахунок цього може фактично, ну точніше, це одне з джерел існування. Друге джерело існування – це безкоштовний російський газ. Позиція Румунії в цій ситуації, якою може бути реакція офіційного Бухареста у випадку загострення? Румунія вже заявила про те, що готова надавати Молдову будь-яку допомогу. Вона надавала їй допомогу і в подоланні енергетичної кризи. Як це можна розуміти? Ну, насправді, слова президента Клауса Йоханнеса мають досить таке широке толкування, тому що чи буде Румунія застосовувати безпосередні збройні сили для допомоги Молдови, тут є питання, тому що це означатиме безпосереднє зіткнення з Російською Федерацією, чого НАТО намагатиметься уникнути, але можна не сумніватися в тому, що Румунія може допомагати і відповідним чином, і так званими добровольцями, і відповідним чином озброєннями, технікою, підготовкою і багато-багато чого іншого. Так що Румунія швидше за все не залишить Молдову сам на сам з російською агресією. На прямому зв'язку з українським радіо перебував завідувач сектору досліджень Південного регіону Національного інституту стратегічних досліджень Артем Филипенко.